Всім привіт! Ми вже грали, просто перед тим відео не вдалося, я вже знаю, що тут робити. Але не зовсім розумію суть. У мене тенка. Так, будемо ламати дерево. Тоді беремо камінь і ламаємо. Дерево дуже. А, це що ми можемо зробити? Дуже радий, що так багато. Роби такі ролики ламати. Напевно. Такі раки. Бо вони більші. Із них може більше всього вилучити. О-па-па. Ну, можливо, слизься. А може, то можна. Тих видно тоді слизь. Не дуже багато слизь. Або ні. Це ще невідомо, що це за роботи. Коли дасть, я б хотів, щоб дали слизь. Такі бички. Давай, бандрик. А водички. Бички. Там, де його напускав? Там беру. Юй. Яй. Просто обрали. Де цей читановий ран? Вони, наверное, б'ють. Для них слабочки просто. І ти грав. Попливли. О, землю. Тут можна йти. Дуже... Яма. Це качка може. Не дуже добре палить. Бо качка бояє мене. Качка бояє. Бо це ми. Що? Що? Нічого не дали. Ой-ой, туди може дорозтрувати. Тут.
Пам'ятаєш? Ми вже такого мало бути. Вже ніч. Я його вирішу і все. Слушай, все до того відео закінчу. Ми ще підемо до того, хто там сидить. Там того титану грабло. Я не впевнений, що це титану і буду. Вже бо я зараз до нього дійду. Я йду зараз туди. Це титану. О, воді. Ні, о, кров. Кров. Ай. І через те в мене одолювало все. Ці туди не звозять води, це саме місце. Клас. Це такі ж, кого я ще не можу зламати. Я можу поки що чути. О, камінь! А, я думав, що я ось цей золотий буду робити. Камінь? Розтовчу. Ось таки почерк. Ходу нема.
ще бідрок немає. Це бідрок. Я не впевнений. Ми під водоспаду. Яке під водоспаду? Ні. Ой. Це не так багато. У нас напало. Тут. Ми, може, вже йдемо. Вон той. Блай. А, я думав, що це кеп. Що, в мене ще не дід? Може, плавишеш? Так, ну, сьогодні, папа, до зустрічі.